парі New York Rangers, Pittsburgh Penguins фаворитом, в принципі, я би назвав пінгвінів. Це пов'язано саме із дуже сильним нападом команди із Піттсбурга, де представлені такі хокеїсти, як Сідні Кросбі, як Євгеній Малкін, ну і решта дуже класних майстрів, які, в принципі, можуть вирішити долю цієї серії. Але є серйозний мінус у пінгвінів – це голкіпер. Марк-Андре Флері грає останнім часом дуже нестабільно. І навпаки, його візаві Хенрік Лунквіст щороку показує, в принципі, і у плей-офф, і у регулярному чемпіонаті досить стабільну гру високого рівня. Тому в цій серії багато що можуть вирішити саме воротарі. Якщо Хенрік Лунквіст почне тягнути Рейнджерс у цій серії, і якщо не прокинеться Кросбі, який фактично не закидає, от у першому раунді плей-офф не закидав, тоді, можливо, десь вирівнюються шанси, і я б їх вже оцінював з урахуванням цих чинників як 50 на 50.